Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Цього року виповнюється 90 років з дня заснування спілки письменників України Дніпропетровської області. І до нашої студії ми запросили гостей, які є і засновниками, і членами цієї спілки. Отож, це Фідель Сухоніс, голова Дніпропетровської обласної організації Національної спілки письменників України, і Олена Ляшенко-Федіна, членкиня Дніпропетровської обласної організації Національної спілки письменників України. І письменниця, і байкарка також вас знають вже і читають твори. І ми будемо говорити про саму спілку і про те, що ж за допомогою спілки ми могли оці 90 років мати в Дніпропетровській області і в Україні також. Пане Фіделю, розкажіть, будь ласка, що цього року очікується, які заходи, можливо, будуть? Ну, я найперше хотів би сказати, знаєте, що мені приємно, що серед нашого членства, серед моїх колег, є чимало тих людей, нехай не всі, якщо говорити по правді, які розуміють, що Національна спілка письменників України – це найперша громадська організація. Це та організація, яка покликана, очевидно, маючи специфічні статутні завдання, але покликана займатися, ну, коли так можна сказати, над завданням покращення життя в даному випадку морально-ідеологічного нашого соціуму. Тому до нашого 90-річчя нашої організації ми готуємо низку заходів, які базуються не лише, власне, на письменницькій творчості, не лише на літературній діяльності, а базуються якраз на тому, що ми хочемо бути відповідною нашому сьогоднішньому часу, такому складному, громадською організацією. Ну, от я просто, щоб не забирати час весь, у вас може бути багато запитань, тим більше Олені є що сказати. От серед найближчих наших таких імпрес, як зараз прийнято говорити, це буде свято весняного рівнодіння. Ну, сама по собі імпреза цікава тим, що ви ж розумієте, що мається на увазі. Наші предки, ще дохристиянська доба в Україні, завжди з великим поклонінням ставилася до всього, що стосується природних циклів. І от 22 березня настає той день, коли вже там зима на літо, як така от повернула. І ми хочемо в цей день влаштувати, звичайно, у нас, ми надіємося на партнерство, найперше, це управління культури та спорту Дніпропетровської облради, яхт-клуб «Січ», коледж, з яким я вже сюди приходив в електрифікації, наш Дніпровський історичний музей імені Дмитра Яворницького, влаштувати там таку імпрезу, де в якійсь мірі просвітницьке показати, що уявляла і Україна ще навіть до християнських часів, ще до 898 року, в певній мірі продемонструвати історію. Я не кажу, що взагалі... А як будете демонструвати? Що в різний спосіб. Ну, от, наприклад, цікаво, це знову ж таки допомагає нам музей імені Дмитра Яворницького, буде майстер-клас з мотанок, виготовлення мотанок. Будуть всякі дійства. Запрошуємо ми, є у нас, виявляється, волхви навіть у Дніпрі. Буде волх у нас. Хоча, звичайно, я хотів би підкреслити, що все це носитиме більше характер театралізований. Ніхто не збирається навертати українців до вірування в Дажбога. Але цим ми ще раз хочемо підкреслити, наскільки стародавня, могутня наша українська історія. І, як прийнято говорити, що користуючись нагодою, Юлія, я персонально вас запрошую. Повірте, вам буде цікаво, якщо ви туди прибудете з групою, там і через багаття пострибаєте. А ще й багаття буде? Багаття. Ну там у нас окрім волхвів, там є люди, які на цьому знаються. В принципі, вони називаються рідновіри. І ці рідновірні. Але знову, ніхто не вносить сюди суто релігійний аспект. Це етнографічно-історичний фольклорний свято. Пані Олено, а ви в спілці давно чи скільки років вже? Ще навіть не маю року. Тобто ви як молода, нова. Так, дуже нова. Офіційно немає, ще не виповнилось року, але неофіційно у складі молодого і підростаючого покоління, то так, вже. А що спонукало вступити в спілку?
вас особисто? По-перше, це мрія, давня мрія, а мрії повинні втілюватися, задля того ми, мабуть, і живемо. І, по-друге, це, звичайно, досягнення і результати старших колег, так, яких хочеться наслідувати, за якими хочеться йти, які дійсно є провідниками для нас, для підростаючого покоління. Вони, як провідники, могли би бути і без спілки. Ви і так могли би надихатися їхнім мистецтвом, там, творчістю, читати і так, і все інше. Але ж і була мета вступити в спілку і стати повноправною членкинею цієї спілки. Так, що дає зараз спілка молодим митцям? Чи можуть вони публікувати щось? Чи можуть вони видати книгу ту ж саму? Тобто це таке, знаєте, важлива тема, адже це все фінансування, це все кошти, і багато письменників зараз просто пишуть і майже нічого не видають. Звичайно, це і публікації, зокрема, видавництво «Вівард», яке нещодавно, не так давно, так, працює в Дніпропетровській області. Власне, його керівницею є членкиня Національної спілки письменників України Марія Дружко. Власне, видавництво займається просуванням молодих авторів, друком книжок молодих авторів, проведенням різноманітних конкурсів творчих, до складу журі яких вже тепер долучають і нас, так, ті, хто підростають і стають також членами спілки. І крім того, у дуже багатьох конкурсах всеукраїнського рівня, міжнародного рівня, це я зараз говорю з позиції ще не члена спілки, є така умова лише для НСПУ. Так? А тому, ось як. Тому цей пункт також був дійсно важливий. Пане Фіделю, а скільки років ви очолюєте спілку? І що за цей час вам особисто вдалося зробити? Ну, на превеликий жаль, зроблено не стільки, скільки хотілося, тому що фактично, коли не помиляюсь, 3 роки я очолюю спілку, але це період якраз зараз війни, і тому багато з тих, ну, скажімо так, задумів, які були серед моїх колег-однодумців, а це не тільки молоде покоління, яке представляє Олена, а там Ліна Заржицька, Володимир Ключенський, Євген Безус. Ми, на жаль, не можемо все реалізувати із зрозумілих причин, це ясно. Але от зараз ви розпитували Олену про те, що дає спілка. От якраз я буду відвертий і скажу, що сьогодні в спілку я радий, що йдуть такі, як Олена Ляшенко. Вона ще з'явився порівняно нещодавно, майже одночасно вони поступили. Андрій Карпенко, можливо, ви знаєте його. Це актор, боєць ЗСУ, людина різних обдарувань. Ідуть ті люди, які щось більше хочуть віддати, чим взяти. Тому що я знаю, що спілку, можна сказати, за часів Совєтського Союзу. І це тоді, ну, будемо... Окей, вона була потрібна, ця організація. І я хочу сказати для української справи, я хочу нагадати, що першими, хто заговорив про незалежність України, це був народний рух, який народився в надрах Національної спілки письменників України. Це є один аспект такий. А другий аспект, що тоді спілка давала, це знову ж таки реалії, вона давала певні соціальні гарантії. Це тоді, а зараз? Так, а зараз громадська організація. Яка... Тобто гарантії ніяк? Ніяк, абсолютно. І я вам більше скажу, от для таких, а допомогти як, молодим, видати, ну, по-перше, щось. Це клуб за інтересами, можна сказати, це перше. Друге, от для таких, як Олена, звичайно, вона буде з 6 років, якби була в спілці, її б ніхто не навчив писати байки, які вона гарно пише. Тому що, ну, є такі речі, які неможливо. Але що важливо? Вона в колективі однодумців, вона в тій організації, які є трибуною першою у них ідеологем, і вони так само залишаються. І от вона зараз згадувала про клуб «Вівард». Є така наша надзвичайно талановита, сильна особистість, людина, як казали, за совєтськими шаблонами, але не все було там погано, людина з большої букви, Марія Дружко. От вона заснувала цей мистецький клуб «Вівард». І з цього мистецького клубу, правда, здебільшого чомусь дівчата, ну, так воно, бачите, зараз складається у нас, вийшли дуже багато таких, які займаються активною громадською роботою. Я вам ще скажу про такий факт. От сьогодні у Дніпрі створена координаційна рада з утвердження української, нарешті, національної ідентичності та громадськості. Очолює цю раду секретар Дніпровської міськради Олександр Санжара. Довелось, бачите, знову пройти війну, щоб нарешті було вписано українською, бо є відповідний закон.
там є наші представники. І от у нас є ціла низка пропозицій, як же зміцнювати цю українську національну ідентичність. Ну, я не буду знову забирати час, але, наприклад, тут же ми, як фахові професійні літератори, можемо прислужити навіть такій справі. Я певен, що ви, як людина, яка так само працюєте зі словом, ви бачите таку безліч покручів мовних, змістових, в вивісках, в рекламах нашого міста, де не врахована не лише структура, чи, скажімо, природа української мови, а де не врахована ментальність наша, де не врахована історія і таке інше. І от одна з наших пропозицій, окей, ми будемо виявляти ці. Я от один приклад, ну, хотів навіть сфотографувати якось, ну, це для майбутнього. Якщо їхати від розвилки, від підстанції, там збудували молодці нові такі мийки для автомобілів самообслуговування. І вони назвали, ви ніколи не здогадаєтесь, якщо не бачили, вони назвали це клінок. Це таке, я зрозумів, знання російсько-англійської. Клін, клінер, чистота, а клінок закінчить. Ми зараз, за це наші хлопці кров проливають. Як далі? От будете, наприклад, ви з'ясовувати, десь бачити, що тоді? Які пропозиції? Чи може людина назвати щось, ну, ні, чим є, вона займається, є, пані, так, як її хоче? Є безліч сьогодні нормативних актів адміністративних, які, це, ну, найперший закон про українську мову, чи, скажімо, закон про пресу. Ви безсоромно юна, але ж вже пригадуєте, які були у нас дискусії свого часу, хто буде вести програму на обласному телебаченні, українською, хто російською. Сьогодні ж таких дискусій немає, так? Ну, звичайно. Але є, дивіться, якщо, наприклад, ми бачимо порушення закону, ми щось можемо зробити, так? Ми можемо подіяти. Як саме? Чи є вже механізми, які ви розробляєте і вже робите? В даному випадку, якщо говорити конкретно про наші, якісь чи можливості, чи нашу так, волю. Так, як від спілки. Ми побачили, ми підготували відповідну, я не знаю, як це назвати, чи аналіз, чи певною мірою службову записку, ну це вже форма може бути різна, де викласти безглуздя назви клінок. З яких позицій, чи, скажімо, у самовара є там якийсь кафейка. Ну, тут, знаєте, письменник покликаний в ідеалі бути нервом, як прийнято говорити, нації, і реагувати найбільш гостро, і так відбувалося завжди в нашій історії, завжди, реагувати на ті недоречності, на ті ворожі прояви, які є стосовно нашої історії, нашої мови, нашої культури. Ну так, якщо ще є механізми і є спосіб вирішення цих питань, то це іще краще. Тобто, можна, звісно, що побачити, десь в мережах висвітлити і на тому закінчиться. Але якщо це буде вже дієво, якщо ми зможемо відреагувати правильно, щоб більше таких випадків не повторювалося, то ось це буде результатом. Так, я думаю, ви погодитесь. Пані Олено, з приводу ось роботи спілки самої, чи престижно зараз це? Чи хоче молодь вступати? От ви вже сказали, що ви хотіли, мріяли навіть про це. Що, чому саме мріяли? І як ви уявляли собі життя в спілці, роботу в спілці? Чи хотіли ви разом з своїми старшими колегами, чи з тими людьми, які вже зробили багато чого, і разом з ними продовжувати таку діяльність? Звичайно, тому що ті люди, яких я знала давно, які були в спілці, мені було ще років, мабуть, 14-15, але при спілці були створені відповідні кабінети, так, де відповідні фахівці займались із творчою молоддю, допомагали, слугували нашими дороговказами. Тому, звичайно, хотілося і надалі продовжувати, тому що коли ти знаходишся сам, ніби у вакуумі, тобі важко визначитись, чи в тому ти напрямку рухаєшся, чи потрібне це ще комусь, окрім тебе. Тобто пишеш в стіл, як ми це називаємо, так, щоб бути, щоб набути певної публічності, щоб набути певного досвіду. Ось це спілкування необхідно з тими вогнями, так, які світять в літературі Дніпропетровщини. І тим паче, коли є змога поспілкуватись наживо просто тут і зараз, чимось ще і віддячити. Зокрема, минулого тижня був Міжнародний день рідної мови, так?
і фахівці Дніпровської академії непреривної освіти, де зараз я працюю, в межах вивчення предмету література рідного краю, так, який зараз виділено для закладів загальної середньої освіти, ми провели такий флешмоб з працівниками, взяли по кілька рядочків поезій наших авторів, сучасних авторів, так, з якими, яких можна запросити в заклад освіти або дистанційно попрацювати з дітьми. І, власне, висвітлили їхні твори в єдиному контексті. І таким чином популяризуємо не лише мову, літературу, але і творчість саме Дніпропетровщини, яка яскраво відрізняється від інших регіонів. От, пане Фіделю, хочеться справді ж дізнатися, чим відрізняється ось саме Дніпропетровські наші фахівці. От це члени спілки, можливо, письменників. Можливо, ви можете назвати там, хто за ці 90 років найяскравішим був членом спілки. Будь ласка. Ну, я таку смілість на себе не беруся, хто найяскравішим був з тої причини, що, по-перше, кого найбільше запам'ятали, я не знаю. Ну, давайте скажемо, з Дніпропетровською нашою обласною спілкою пов'язані імена навіть таких людей, як класиків літератури, як Павло Загребельний, Олесь Гончар, це зрозуміло. А окрім того, от зараз Олена згадала про те, що наскільки для неї було важливо спілкуватися з тими людьми, які справді були в літературі, ну, явищем. Я зараз можу, я так само мав приємність довгі роки спілкуватися, це, наприклад, Володимир Іванович Сиренко, з Кам'янського поет. Я б і зараз міг би прочитати там його рядки. Ми українці, нація Тараса, ми сагайдачні кавалюки, коли прийшли, ще невідомо часу, але ми древні і безсмертні, як віки. Ну, відчувається, так би мовити, класика. І це допомагає, звичайно, таким молодим, талановитим, бо неталановиті сьогодні не підуть в спілку, я скажу, їм там не потрібно себе формувати. І тут ще ось такий важливий аспект, що ну, так от складається, що письменники дуже пізно дозрівають, я б сказав би так. Ви маєте на увазі вік? Ну так. Це ж треба дозріти спочатку. Членство дуже... Ні, є окремі випадки, коли приходять достатньо в молодому віці, але, як правило, ну, що таке письменництво? Це в певній мірі життєвий досвід. Це ж треба щось накопичити, щоб сказати людям. Я вам скажу, що навіть така генерація, яку репрезентує Олена Володимирівна, вона не дуже чисельна у нас, а все здебільшого так, ну, є сумна така приказка українська, до могили ближче, ніж до колиски. Але, ну, така реальність. А якщо говорити конкретно про наші членів, то завжди Дніпропетровська обласна організація була одна із найкрупнішою, найсильнішою. Ясно, що там київська, у Львові своя специфіка. І у нас чим ще відрізнялося, що от у нас все ж таки, ну, скажімо так, наявність великого промислового потенціалу, потужного такого економічного регіону, це давало взнаки і в творчості наших письменників. Скажімо, є такий надзвичайно ліричний великий поет. На пам'ять не знаю, Олена знає, вірші Бурлакова, може, прочитаєш? Ні, на пам'ять не прочитаю. Він надзвичайний лірик. Але в його творчості багато речей, які там, знаєте, ну, хай це, може, були елементи того соцреалізму, який стосувався там виробництво і такого іншого. Ну, я так сподіваюся, що ми зможемо в майбутньому побачити і тих людей, які будуть хотіти, навіть якщо ви кажете, ще не дозріли так, як вважається, але все одно, щоб вони розуміли, що спілка дає їм можливості, що вступивши, ставши членом спілки, вони зможуть зробити для себе ще один крок. І цей крок буде важливим. І от зараз, пані Олено, дуже добре, що ви сказали про те, що можна навіть прийти і підправити свої роботи, так? Тобто, щоб хтось прочитав, щоб хтось там допоміг поділитися, щоб хтось, можливо, надихнув чимось. Тобто, це ось така дуже добра співпраця, і, можливо, на виході ми будемо бачити класний результат. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли, поговорили про спілку, про важливість її в нашій області, і ще така дата цього року, 90 років з дня заснування спілки письменників, Національної спілки письменників України Дніпропетровської області. Я вам дуже дякую. Вам дякую. За декілька хвилин.